Вже шостий рік поспіль благодійний проект «Мої мрії» дарує дітям радість. Більше тисячі дітлахів поділилися своїми мріями та бажаннями, надіславши свої малюнки у резиденцію Святого Миколая. Авторів найкращих ілюстрацій запросили на святковий вечір у театр «Ляльок», де на них чекало безліч сюрпризів. Голова громадської організації «Продюсерський центр «Музична сила» Тарас Пилипець каже, приємно вражений мріями маленьких рівнян. Цьому році діти більше мріють не про матеріальні якісь блага, а про мир на Україні. Вони просять чудотворця жити без війни, моляться за наших солдат і просять миру. Мріють про повернення тата і братика додому живими. Ми дуже пишаємося цим і ми низько вклоняємося як організатори перед батьками за виховання наших дітей. Адже із такими поглядами змінюються батьки, змінюються наші діти, змінюється країна. Переможці конкурсу зустрілися із чудотворцем, переглянули святкову виставу, а також отримали солодкі подарунки. Сьогодні до нас завітало близько 80 дітей. Це переможці конкурсу, які виграли, надсилаючи малюнки свої мрії до нас. Також запрошено, декілька дітей було запрошено із Тучинської школи-інтернату. Ми щасливі, дуже раді від того, що цього року ми також змогли організувати таке свято для діток, побачити їхні усмішки, їхню радість. Для нас це найбільший подарунок. Дітлахи задоволені отриманими подарунками, наперебій діляться враженнями від святкового дійства. Цього року з садчиком спасали Алиночку. Мені покладають приніс носочки і цукерки. А шестирічна Наталка, окрім конкурсного малюнка для святого Миколая, підготувала вірш про свою мрію. А мрія моя – це людина, країна, щасливе дитинство, небо голубе, а не буде війни в моїй Україні, щиро благаю очі тебе. Інеса Пославська, Юрій Кобів. Новини Рівного.